Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Радник очільника президентського офісу Тимофій Мілованов говорить, що Україна у цьому році навряд чи отримує нові гроші від Міжнародного валютного фонду, а відтак і іншу фінансову допомогу, яка планувалася. Втім, у тому, що сказав Мілованов, навряд чи потрібно очікувати пошук якоїсь сенсації для нас, журналістів. Адже до різдвяних свят на Заході, тобто до часу канікул практично всіх чиновників і закриття практично всіх структур, залишилося менше місяця. А відтак, якщо гроші не були виділені, і якщо місія Міжнародного фонду досі в Україну не приїхала, про якусь допомогу нашій державі можна буде говорити тільки наступного 2021 року. До речі, і призначення нового посла у Сполучених Штатах, колишнього міністра фінансів Оксани Маркарової, також пов'язана саме із цим терміном, якщо нова кандидатура пройде через всі процедури, які потрібні для затвердження іноземного дипломата у Державному департаменті Сполучених Штатів, якщо буде запущена процедура вручення відповідних вірчих грамот новому вже державному секретареві Сполучених Штатів і новому президенту Сполучених Штатів. Мова теж може йти про те, що новий посол, який може розпочати свої перемовини, свої консультації з міжнародними фінансовими інституціями, почне працювати не раніше, ніж у січні, а то й у лютому-березні 2021 року. А що ж ми будемо робити до цього часу? Ну, до цього часу потрібно констатувати, що бюджет на 2021 рік зараз тільки ухвалюється. А бюджет на 2020 рік так і залишиться невиконаним. І це при тому, що в цей бюджет закладався величезний бюджет дефіцит. І тут виникає питання, а яким буде дефіцит бюджету 2021 року, якщо не розраховувати на якісь запозичення у міжнародних фінансових організацій? Той же Мілованов говорить, що можна взяти якісь інші гроші. Однак треба розуміти, ніяких інших серйозних грошей під мінімальні відсотки, в разі якщо не буде допомоги Міжнародного валютного фонду, взяти нема де. І Європейський Союз не буде виділяти ці гроші, і міжнародні банківські структури доведеться позичати під величезні відсотки, і навряд чи вдасться позичити більше, ніж потрібно віддати боргів по українським зобов'язанням. Це все не якась економічна теорія, це реальна практика. Недовиконаний бюджет – це означає невиконання обов'язків держави по соціальних програмах, по програмі боротьби із пандемією. Це означає серйозні проблеми із виплатою зарплати пенсії. Можна, звичайно, сказати, що держава здатна надрукувати гроші, як про це часто говорять наші співвітчизники, коли обговорюють фінансові проблеми. Ну, на жаль, не може. По-перше, на це немає якихось законодавчих реальних шансів, і стосунки держави з Національним банком не є такі, які дозволяють просто так друкувати гроші. А по-друге, якщо дійсно буде порушено незалежність Національного банку таким чином, що держава зможе друкувати гроші, це закриє повністю дорогу до співпраці з Міжнародним валютним фондом. Продемонструє, що Україна просто не те, що не виконує своїх зобов'язань, а навмисно їх порушує. І таким чином ці гроші, які надрукує Український Національний банк, будуть не грішми, вони будуть паперами. Ви зможете їх отримати, але нічого не зможете за них купити. Таким буде курс національної валюти по відношенню до долару чи євро. Ось така непроста ситуація. А як виходити з неї? Ну, виходити досить непросто. Однак потрібно, що перша умова для виходу з такої скрутної ситуації, ще й тоді, коли новий можливий локдаун зменшить купівельну спроможність українського населення і доходи громадян. Це професійна влада. Звідки її взяти? На це завжди є просте питання. Якщо професійну владу не можна створити внаслідок попередніх виборчих рішень українців, потрібні дочасні вибори. Про них, я думаю, вже будуть говорити на початку наступного року, коли весь рівень економічної загрози стане зрозумілим не тільки спеціалістам з економіки, але й кожному пересічному громадянину. Хай щастить, друзі!